городу села і країни, і від Голомору з метросу повинні град огня меча на поду чужого та між особиці, і щоб ти був милостивий, милосердний для нас, та щоб відвернув від нас увесь свій гнів, і вибавив нас від праведної погрози своєї, і помилував нас. Шановна дирекція школи, вчителі, дорогі наші діточки, нам дуже приємно все бачити вас, нас, в нашій парафії, в нашій школі. Також нам дуже приємно є передати вам молитовну естафету, бо закінчується шкільний навчальний рік. І також і ця місія, яка проходила на протязі цілого року, йде до завершення. І ми тішимося, що ми мали нагоду молитися, возносити свої молитви до Пресвятої Богородиці, яка є заступницею, яка є матір'ю, яка є раєм, тим Божим садом, в якому ми знаходимо відпочинок, насолоду. Тому дякуємо Богові, що дав таку нам можливість. Дякуємо Пресвятій Богородиці, до якої ми возносили молитви, і тому гідно передаємо вам цю естафету, щоб ви і надалі достойно її провадили цю місійну її подорож. В Гуському краї від села до міста несли дій образ матінку Пречиста. Кожній школі діти до тебе молитви зносили і за Україну Бога захисту і мир посили. Молитва спільна має силу, струмочком клине аж до хмар. І щоб Марії попросили, все дасть Ісус, Господь і Цар. Марії, просить тебе ми, нам Україну храни. Пречисто, діву, пам'ятай, тобі посвячено цей край. Марії, кличем тебе знов. Марії, послухай наших молитов. Марії, пошли нам полис, поміч із небес і збережи країну і народ. В тобі Пречиста здійснення надій, ти захист усіх наших світлих мрій, ти рани спаса носиш на лиці, і доля наша у твоїй руці. Заквітучі сади і калини цвіт у лузі, станьмо разом усі, помолімо щиро, друзі. Хай молитви слова в небо птахою полинуть, хай завжди береже Матір Божа Україну. Thank you.
подякувати нашим діткам, усім односельчанам, що ви прийняли таку активну участь в нашій молитовній естафеті. Дуже нам всім, ми всі дуже раді. Що ж, ще хочу сказати, що Матінка Божа своїм гомофором покривала наше село з давніх давен. Ми знаємо від переказів наших предків, що колись в татарську навалу, коли нападали турки, татари на наше село, то всі люди ховалися в старенькому храмі серед боліт, серед в лісі, оточеному болотами. І цей храм до цього часу зберігся, і в ньому є така старовинна ікона, яка також покриває омофором увесь народ. Там є зображені і царі, і люди, і священники, народ. Значить, це означає, що всі односельчани наші завжди молилися до покрови Пресвятої Богородиці. І вона опікувалася нашим селом, опікувалася Україною завжди. І ми маємо надію, що якщо ми будемо щиро молитися, від серця молитися, всі покаємося в своїх гріхах, і, звичайно, і наша Україна тоді нарешті стане вільною, вільною від війни, від вбивств, від смертей. І надіємося, що завдяки Матері Божої, яка випросить ласки для України, настане мир в Україні. Дякую. Слава Ісусу Христу! Я ще хочу побажати, щоб Матінка Божа все-таки поблагословила нас і дала нам потрібні ласки в нашому щоденному житті. І хай цей образ покрови Пресвятої Богородиці дарує нам те, що ми сподіваємося випросити Пречистої Діви Марії. Слава Ісусу Христу! Єдина чисто.
Це все без того.